я хотів би виразити безмежно слова вдячності Національної гвардії України, військової частині 3017, які на протязі 3 місяців приймали активну участь в звільненні нашої території. І сьогодні саме наступив той день, коли наші мешканці можуть з радістю зустріти наших військових, обняти. І знак своєї поваги і пошани до цієї частини хотів би їм передати такий меч москалівський голові з плеч. Друзі, дуже вам вдячні. Дякую вам за службу. Нехай Господь нас оберігає. Велика дяка вам і шани від усіх мешканців нашої громади. Слава Україні! Героям слава! Поймайте, москаля, якщо це можна. Ваші військові числі. О, якщо треба, якщо треба. Так, Влад. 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 Влад.